Про недовиконання бюджету чи програми на засіданні виконкому почуєш нечасто. Зазвичай все гладко та оптимістично, проте не сьогодні. Чим ближче кінець року, тим безрадіснішою стає бюджетна картина. Станом на 1 листопада вже ми маємо 3 мільйони 100 недовиконання доходної частини бюджету. Скажімо так, управління бюджету і фінансів більш хвилює те виконання доходної частини бюджету на сьогоднішній день. І, відповідно, від виконання доходної частини бюджету залежить проведення і забезпечення наших видатків. А от представників управління культури турбує інше. Кажуть, за роки незалежності ніхто не приділяв уваги культурній спадщині Рівного. Одні об'єкти занепадають, а про інші взагалі ніхто не знає. Кожен об'єкт культурної спадщини в місті внесений до переліку пам'яток. Повинен мати облікову документацію, це паспорт і облікову карту. Пройти певну процедуру юридичного оформлення, це законом визначено, це не придумано, нами чи іншими організаціями. А саме укладання, є таке поняття охоронних договорів, мати грошову оцінку. Архітектори таку ситуацію бачать інакше. Кажуть, аби знати про кожен об'єкт, у місті має бути історико-культурний опорний план, який є частиною генплану Рівного. Нині ж є лише умовна схема. На виготовлення плану треба 200-250 тисяч гривень. Якщо ці кошти міська рада управління містобудівної культури надасть, то в місті Рівному з'явиться історико-культурний опорний план, де буде зазначено всі об'єкти культурної спадщини, які потрібно охороняти, і там є, відповідно до генерального плану, особливий режим забудови цих територій. Ще одним питанням, піднятим на міськвиконкомі, стала постанова Кабміну щодо змін у правилах перевезення пасажирів. Нині такі послуги у Рівному надає 9 підприємств і 125 дрібних приватних перевізників. Дехто з них цей бізнес вже незабаром втратить. Якщо раніше на конкурс міг виходити перевізник, який мав один, два або більше автобусів, то сьогодні мінімальна кількість автобусів для участі в конкурсі складає 5 одиниць. Перші серйозні проблеми виникнуть вже у грудні, коли треба буде проводити конкурс на пасажирські перевезення. Крім того, додатковими умовами передбачено для посилення контролю за режимом роботи водіїв на лінії, а також дотриманням схем та графіків руху, передбачається облаштування нових автобусів, які виходять на конкурс, з приладами системи GPS. Хоча тут, у Рівному, вже є позитивний досвід. Кілька автобусів протягом 2 місяців працювали з такими пристроями. Фахівці кажуть, рівнянам це сподобалося. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».